Прогноз погоди на понеділок, 11 грудня. Схід сонця 7 година 26 хвилин. Захід 16 година 4 хвилини. Місяць у Терезах, 23 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 16,1. В Миколаєві був зафіксований у 1989 році, а найвищий – плюс 11,3 – у 1960 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 11 грудня 2017 року в Миколаєві та області хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Вітер південно-західний від 3 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 763 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 69%. В Миколаєві нічна температура плюс 1 градус, а в день плюс 9 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від мінус 1 до плюс 3 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 3, плюс 9 градусів.